Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Інгульському районі близько 15-ї години невідомий застрелив подружжя. Розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві, не відбувся. На одному з миколаївських підприємств рятувальники відпрацювали першочергові дії під час пожежі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Миколаївець смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя. Сьогодні, 30 січня, на вулиці Космонавтів у Миколаєві біля будівлі «Космос-Плаза», де розташований Ленінський районний суд, розстріляли чоловіка і жінку. Невідомий вистрілив у людей з мисливського карабіна. Зброя знаходилася на місці події. Жінка загинула на місці, чоловіка забрала швидка. Зараз там працює поліція. Підозрюваний був затриманий співробітником Інгульського відділу поліції. Проводяться слідчі дії. Попередня кваліфікація події – частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Подробиці події дивіться у наступному випуску о 19-й годині. У Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві жительки Миколаєва на Аляутському узвозі. Сьогодні мав відбутись перший розгляд справи по суті. Дії 26-річного Артура Вацмана кваліфіковані двома статтями Карного кодексу України – умисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Дії 19-річних Єлізавети Семирикової та Івана Пігарева кваліфіковані за частиною 4 статті 187 Карного кодексу України – розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Сьогодні мали вивчати докази. У зв'язку зі зміною кількості адвокатів сторона підозрюваних подала клопотання про перенос судового засідання. Причина – не всі адвокати підозрюваних встигли ознайомитись із матеріалами справи. Прокуратура клопотання підтримала. Потерпіла сторона – ні. Ну, вони, розумієте, поняли, що адвокатів мало, а воно вже йде к вирішенню. Кожного будуть, ну, кожного буде рішення. От вони зробили спеціально. Чого ж ти тоді приїжджала в п'ятницю? Чого ж ти не зняла, не знайомилася? Ти ж могла тут остатися, в гостиниці побути. Я знайомиться з ділом. Учасників судового розгляду, багато порадившись на місці, колегія суддів ухвалила. Для забезпечення рівних прав в судовому засіданні всіх учасників судового розгляду, також для забезпечення права обвинуваченого Вацмана на захист, суд відкладає проведення судового засідання, тобто задовільняє клопотання захисника Пеліховської, для надання можливості ознайомитися з усіма матеріалами судового провадження, які перебувають у суді. Судове засідання відкладається до 12 години. До 12 години, 12 лютого. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку. Забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів ударив жінку в голову металевим предметом. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці. У Миколаєві біля спортивного комплексу «Заря» триває мітинг на підтримку місцевого дитячого плавання. Вимагають відновлення дитячої секції з плавання, покращення умов занять та припинення санкцій проти тренера В'ячеслава Мороза. 2018 года прекратила своє существование комплексная детская юношеская спортивная школа «Заря» с отделениями плавания, гимнастика, батут. Не организовано. Конечно, у него есть причина, что не положено, не потому что человек издевался над ними, и люди по собственному желанию уволились. Второе. Непрофессиональными своими действиями, как руководителя... Барский Виталий Евгеньевич находится на должности директора «Заря». Благодарю прежде всего детей, их родителей, которые смогли этот режим... На базі державного підприємства «Зоря-Машпроект» відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Внаслідок прориву магістралі з мазутом стався вибух.
та розтікання мазуту на відмінці 4.0 та 0 з подальшим займанням мазута на площі 150 метрів квадратних. Діти. Потрібна пожежна тривога. В районі першого водогрійного котла розлив і возгорання мазута. Членам ДПТ прибути до місця пожежі, остальним членам евакуюватися. За легендою навчання, внаслідок порушення технології запуску котла, який працює на мазуті, стався вибух, який спричинив витік мазуту під тиском та його займання. Утворилась умовна загроза розповсюдження полум'я на газорозподільчу установку та можливість вибуху газопроводу. Евакуацію людей з приміщень котельні, вжито заходи щодо припинення подачі мазуту та газу, гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння. На території державного підприємства «Зоря-Машпроект» організовано проведення гарнізонних тактико-спеціальних навчань з підрозділами міського гарнізону. За задумом навчань в результаті пожежі на приміщенні котельні стався вибух з подальшим горінням. До ліквідації пожежі залучено підрозділи по охороні об'єкту «Зоря-Машпроект», а також підрозділи, які дислокуються у місті Миколаєві. Всі цілі та завдання відповідно до задуму тактико-спеціальних навчань виконано в повному обсязі, відпрацьовано взаємодію оперативно-рятувальної служби з об'єктовим штабом об'єкту. Цілі досягнуто. Всього до тактико-спеціальних навчань залучалось 11 одиниць техніки та 56 особового складу гарнізону міста Миколаєва. В цілому всі поставлені завдання справились на оцінку добре. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Небезпека, яка очікує дітей взимку. Навчально-розважальний захід із такою назвою організували рятувальники у дитячому садочку номер 20. И окна нам разрисовала искристым белым серебром. Зима! Окна пришла! Какая сейчас барабанная! Зима! Рятувальники розповіли дітям про те, чого варто остерігатися взимку. Ожеледь, низьку температуру та вкриті кригою водойма. На льду хорошо. І на річку. І на річку самим не виходити, тому що лід буває тоненький. Пішли на лід погуляти. Без разрешения взрослых, а лед тоненький, а вода холодная, течение большое, и детки хорошо, что им помогли, спасли, и они остались здоровы. Правилам безопасности детей навчали в игровой форме. Діти дуже пишалися тим, що до них завітали такі поважні гості, і були дуже розкуті, дуже вражені тими подіями, які сьогодні представили нам представники ДСНС. На завершення учасникам ігор рятувальники вручили пам'ятки зі списком правил безпеки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора.